Приміські залізничні сполучення відновили ще на початку літа. Наразі по області щоденно курсують 76 приміських поїздів. Це 55% від докарантинних обсягів. За період карантину приміські електропотяги перевезли понад 3 мільйони пасажирів. Весь цей період залізничники неухильно дотримуються тимчасових рекомендацій щодо організації протиепідеміологічних заходів, направлених на недопущення поширення коронавірусної хвороби. Для пасажирів електрички діють санітарні вимоги – обов'язкове носіння захисної маски та рукавиць. Порушникам роблять зауваження. Якщо не допомагає, їх просто висаджують на найближчій станції або навіть звертаються до поліції. Провідниця Катерина розповіла, в неї ще не було випадків за участю правоохоронців. Мовляв, пасажири здебільшого сумлінні. Але поки до поліції діло не доходить. Вони всі слухняні, всі дотримуються карантину. Пасажир Микола зізнається, в масці у приміщенні незручно. Вдається до хитрощів. Надягає маску тільки коли провідник з'являється на горизонті. В салоні, коли провідник зайшла, я надію. Пасажирів приміських електропотягів перевозять лише у межах кількості місць для сидіння. На кінцевих зупинках салони у вагонах дезінфікують. Після рейсів вагони електропоїздів направляють у депо. Тут проводять планові ремонти. У салонах дезінфекція хлормісткими речовинами та вологе прибирання. Єжесуточно три поїзди проходять уборку і дезінфекцію в основному депо. На даний момент поїзд, заходя в ремонт на депо, производится сразу дезинфекция вагонов, спустя 30 минут производится влажная уборка, и перед выдачей поезда с ремонта на линию производится повторная дезинфекция всех контактных поверхностей. Пані Оксана проводить дезінфекцію салонів у депо. Щоб обробити всі вагони одного електропотяга, жінці вистачає півгодини. У нас хлоросодержащий раствор в таблетках Destap-U. Его получается 7 таблеток на 10 литров воды растворяем и обрабатываем. На состав хватает. Потом идет еще человек, обрабатывает отдельно поручни для того, чтобы, ну, вдруг куда-то не, а поручни это самое контактное. Зі встановленням помаранчевої зони в області працівники Придніпровської залізниці підходять до роботи з тими ж рекомендаціями, з якими працюють від початку карантину. І неодмінно нагадують пасажирам про дотримання санітарних правил. Карантинні обмеження тимчасові. Прошу з порозумінням та відповідальністю ставитись до цього. Це вбереже вас від зараження коронавірусною хворобою, сприятиме загальній суспільній безпеці. Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.